Проблема цього судилища, я би так це назвав, не в тому, що звинувачені в жахливому злочині відомі люди. Так? Звинуватити можна, якщо маєш на це якісь доводи, якого завгодно, так? Злочина, в кожного є ім'я і прізвище. І людина може оправдати себе в суді, так? На то воно і є суд. Проблема цього судилища в тому, що найвищі особи нашої держави звинуватили людей, сказали, що це розкрито вже, розумієте? Що і презумпція невинності була грубо порушена. Тут не йдеться про тиск якихось відомих людей, в тому числі і мене, на правосуддя. Тут йдеться про захист базових прав людини і громадянина. Ми не можемо допустити, як суспільство, яке прагне змін, прагне еволюції, не можемо допустити такої штуки, як телефонне право, або так, назначити когось, все, ми розкрили це, чекайте. Ну, це кар'єри, життя людей, людей, які, на мою особисту думку, не винні, аж допоки ви не доведете зворотнього. І коли ти ще більше, ти ще знаєш цих людей, а, наприклад, Антон МКС на 20 років, я не вірю в те, що він скоїв це вбивство. Він не святий, але вже точно не вбивця. І точно, повірте, за 20 років нашого знайомства міг зрозуміти, що він не тягне ніяк на підступного організатора злочинної групи, в якій чомусь опинились дитячий лікар і медсестричка. Чекайте, ну це якась туфта. Ну, схоже на неї дуже. Давайте дочекаємось суду, да, і побачимо. Але це те, що зараз відбувається, це я сміюсь крізь сльози. Доказів того, що ці люди винні, поки що нам не предоставили. Дякую дуже. Дякую вам.